Послання 1006. Матір спасіння, мій син доручив мені принести світові це важливе послання. Субота, 28 грудня 2013 року Божого. 23:50. Моя дитино, мій син доручив мені принести світові це важливе послання. Він бажає, щоб усі ті, які мають в сім'ях та серед друзів, тих, які відкидають Бога і заперечують мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, знали, що Він щедро наділить їх своїми ласками. Якщо вони будуть відмовляти за них цю особливу молитву Христового походу. Коли ви відмовите цю молитву, Він виявить до кожного з них велике співчуття, визволить і відтягне їх від краю розпачу. Молитва Христового походу 131. Молитва милосердя. О, моя дорога мати спасіння, будь ласка, попроси свого Сина, Ісуса Христа, дарувати милосердя імена. Під час попередження. І ще раз в останній день, перш ніж вони постануть перед твоїм сином. Будь ласка, молися, щоб кожен з них був врятований і втішався плодами вічного життя. Захищай їх кожного дня і візьми їх до свого сина, щоб їм була показана його присутність і щоб вони були обдаровані миром духа і осягнули великих благодатей. Амінь. Завдяки цій місії мій син вилє надзвичайні ласки на душі тих, які потребують його милосердя. Він завжди буде щедрим, коли душі живуть згідно з його святим словом і щиро приймають його у своїх серцях. Ідіть і радійте, бо це один з найбільш надзвичайних дарів, який він дав усім тим, які відгукнулись на цей заклик з небес. Ваша улюблена мати, матір спасіння.